Сьогодні відбулася безпрецедентна ситуація, коли сама громадськість, тобто представники громадської ради новообраної 35 чоловік, просто-напросто наплювали на самих себе, наплювали на всю громадськість Полтавської області, на представників громадських організацій, на ті 191 організацію, яка подавалася і хотіли стати членами громадської ради, тому що жодного перерахунку голосів лічильної комісії, як вже 2 тижні тому надійшло звернення, не відбулося. Повністю сьогодні був накатаний сценарій під копірку, швидко вибрали голову, швидко вибрали заступників, як, в принципі, по заздалегідь наміченому плану. Що можна сказати? Що сьогодні відбувалося? Крім того, що громадська рада і Полтавська область знову прославилася на всю Україну своїм таким відношенням і своїми підходами, момент другий. Влада сформувала, чітко було поставлене завдання, і воно виконане, як я вважаю, на 100%. Влада сформувала собі підконтрольну громадську раду. Казати, як новообраний, колишній новий голова громадської ради Голуб сьогодні зазначав про демократію, верховенство права, соціальні стандарти і так далі, тому подібне, це не є умісним, тому що вже 2 громадські ради до цього довели свою роботу, фактично жодного глобального питання і кричащого на теренах Полтавської області воно вирішено не було. Всі ми знаємо ситуацію в Біликах, ситуацію з комунальними підприємствами, Полтава водоканал, Полтава фарм, теплоенерго. Завжди громадська рада, основні її склади керівництва від цих питань дистанціювалися. Тому що можна зробити висновок, що останні 2 роки було погано, а зараз буде ще гірше. Ну і третє, що мені нагадувало сьогоднішнє засідання, це нагадувало партійні збори космодрому Байконур, коли всі підіймають руки, і завдяки цьому теж і громадська рада, і Полтавська область знову ж таки прославилася на всю Україну. Я вважаю, що це попросту люди між собою, ті, хто не війшов, ті, хто хочуть займатися активною громадською позицією, вони займалися, займаються і будуть займатися. Вони будуть об'єднуватись між собою для вирішення тих чи інших питань і доходити певного результату. А сьогодні фактично можна констатувати, що був поставлений кінцевий хрест на розвитку громадянського суспільства у виді громадської ради при Полтавській ОДА. Як консультативно-дорадчий орган даної організації, вона померла. Тобто, фактично, в даний час люди виконують певні такі обов'язки чи права, вони думають, що перейшли в ранг вище депутатів. Вже сьогодні, якщо ти член громадської ради, ти маєш право говорити. Тим, хто каже неправильно, їм не дають слова, а взагалі представникам громадськості, які прийшли, але не є членами громадського, слова не дають або обрубають промову. Тому ми вже бачимо цей процес, який пішов циклічністю, і дуже сумно, що дуже багато часу було витрачено самими громадськими громадськими організаціями і громадськими інститутами для розбудови цього громадянського суспільства. А отакими діями влада разом з деякими представниками громадськості просто рушить те, що було створено протягом останніх 10-15 років. Ваше дійство далі? Справа в тому, що є декілька листів, які сьогодні озвучив член громадської ради. Це і до Кабінету міністрів України, 2 листи до голови Полтавської ОДА. І вибачте, але порядка 30 організацій, представники організацій, якщо вони підписалися, це доволі значна кількість. Це майже 20%, напевно, від тих, хто приймав участь в голосуванні. Тому я вважаю, якщо дані представники громадських організацій будуть націлені на подальше співпрацю, вони будуть між собою працювати, якщо вони і виявлять факти порушення законодавства, порушення підрахунку голосів, то, я думаю, знайдеться кваліфіковані спеціалісти, які зможуть подати до суду та скасувати це рішення. Да, прикро, що знову ж таки, ми прославимося на всю Україну отаким відношенням і тим, що отак провели цю процедуру. Якщо в випадку позитивного результату, імідж області впаде, імідж громадської ради, фактично його вже в даному складі, в даній ситуації не піднімеш. Тут потрібно кардинально щось змінювати. Тому все залежить від тих ініціативних груп. Я можу сказати одне, що я в будь-якому випадку підтримую кожного своїми знаннями, те, що стосується юриспруденції і в моєму обличчі жоден представник не тільки з тих підписантів, які підписались під цими листами, а й з тих інших, назвемо їх так, 130 там, чи 100 організацій, які не стали членами громадської ради, вони завжди можуть знайти консультацію, підтримку, розмову в будь-якому питанні в моєму обличчі. Дякую.